Лікарня швидкої допомоги. Ковідних пацієнтів тут приймають ще з першої хвилі епідемії і дотепер. Останніх два тижні сюди потрапляє до 20 хворих щодоби. У нас перебуває в стаціонарі 166 пацієнтів з коронавірусною хворобою. В середньому вдову почала поступати 15-17 пацієнтів. Старша вікова категорія – це відсотків 70. Натомість в обласну інфекційну із симптомами ковіду звертається все більше молоді. Медики кажуть, госпіталізують людей вже тоді, коли хвороба набула ускладнень. Навіть до 30 років молоді люди з тяжкими формами ковіду лежать, поступають в важкому стані, задишкою. Багато людей думають, що це коротка хвороба. Тепер навіть пацієнти, які вже два тижні лікуються, і ми чекаємо, що в них має бути покращення, насправді ми того покращення не бачимо. А ще, як зазначають лікарі, зараз коронавірус перебігає важче. Ускладнення також є різні, особливо це є мозкові ускладнення, порушення мозкового кровообігу. У нас за останні півтора тижні кількість госпіталізованих пацієнтів зросла вдвоє. Зростання кількості хворих коронавірусом в Україні прогнозують на квітень. Цей час буде піком третьої хвилі ковіду. Юлія Девта, Богдан Опока, Віталій Дорож, 24 канал.